Вітаю, глядачі обласного телеканалу. В ефірі пряма мова. І сьогодні мова у ній піде про процес впровадження або не впровадження реформ в Україні сьогодні. Наш гість – це експерт Інституту політичної освіти Олександр Соломтай. Отже, Олександр, вітаю вас у студії. Вітання. Дякую, що знайшли час прийти до нас сьогодні. Дякую, що запросили. Олександр, більше року минуло після перемоги Майдану. І деталі частіше мені доводиться чути про те, що люди кажуть, ну що змінилося? Ось вам це запитання переадресовую. Що змінилося в Україні після Революції Гідності і перемоги Майдану? Якби це нам сумно зараз не звучало, тим більше в сумах, питання війни, яке прийшло в Україну, є найкращим свідченням того, що в Україні таке щось змінилося. Ніколи не було потреби Путіну нападати і Кремлю на нашу країну. Ніколи не було потреби вводити сюди війська, робити окупацію. Чому ця потреба виникла? Бо Україна стала іншою. Та Україна, яка була на 100% під контролем Путіна через Януковича, її більше не існує. Ми почали бути країною, яка йде по справжньому шляху європейської незалежності. І нас намагаються по цьому шляху зупинити. Забрати в нас справжню незалежність. Не формально, бо в нас було 20 з копійками років незалежність, герб, прапор. А реальної країни незалежної в нас не було. Ми особливо в роки останні, коли у нас Янукович був президентом, були фактично колонією Януковича. Народ проти цього повстав. Формально виходить, що люди повстали проти того, що не підписана була угода про асоціацію з ЄС. З цього почався весь останній період політичних подій. Якщо запитати, це був привід, так? Фактично привід, тому що чому привід? Тому що от люди зараз кажуть, а що змінилося? Хоча якщо згадати, що рік тому люди повстали за угоду про асоціацію з ЄС, так вона підписана. Вона вже підписана, вона скоро вступить в силу. Все більше і більше європейських країн її ратифікують. Якщо подивитись далі, протести, які були на Євромайдані, почали розвиватися з великим обертом, тому що уряд не змінив свою позицію, незважаючи на те, що суспільство сказало: «Азаров, ти помилився». Уряд вперся, і люди поставили питання про те, що Азарова треба відставити. Азаров відставлений. У нас немає уряду Азарова. Протести розвивалися ще далі, тому що Янукович, який коливався, то він писав на сторінці в адміністрації президента, на своїй президентській, що студенти молодці, це найкраще наше європейське майбутнє, то він їхав до Меркель і казав про те, що я не підписую угоду про асоціацію, бо Путін мені сказав не підписувати. І суспільство задало питання чоловіку, ти оприділився? Ти взагалі з ким? Ти з Путіном чи ти з суспільством? Він оприділився. Оприділився він розгоном студентського Майдана. А потім народ оприділив. Оприділився він Банковою, тим, що він почав саджати тільки людей за протести. І що суспільство сказало? Януковича відставку. На йолку і, відповідно, Янукович зараз не при владі. Ще одна зміна, яка відбулася. Люди, стоячи на Майдані, поставили питання про те, що стоп, так політичну систему взагалі треба перезагрузити. Потрібно повністю провести позачергові президентські вибори, позачергові парламентські вибори, змінити склад української влади, опозицію зробити владою. Це теж відбулося. Тепер у нас ті, хто були в опозиції, вони при владі. Ті, хто були в тюрмах, а люди поставили питання випустити не тільки Юлію Тимошенко з тюрми, випустити васильківських терористів, яких ми знаємо як народних депутатів від Ляшка, випустити Білецького, якого ми тепер знаємо як командира Азову, який сидів у Харкові. По всій Україні у нас були політичні репресії. Випустити їх з тюрем, припинити політичні репресії, за політичні переконання людей в тюрму не саджати. Знову ж таки, зроблено. Це зроблено. Потім на Євромайдані люди стояли і ставили питання так. А хіба від зміни прізвища над золотим унітазом, дупи, вибачте, залежить зміна країни? Люди на Євромайдані нарешті прийшли до думки тої дуже чіткої, без політиків, про те, що міняти потрібно систему, а не прізвище. І знову ж таки повернулися до Конституції 2004 року. Це теж зроблено. В Україні діє не Конституція узурпаторська Януковича, не Конституція повноважень Кучми, а в Україні парламентсько-президентська держава, де відповідальність реально залежить від нас, від того, як ми голосуємо на парламентських виборах. І це зроблено. Далі люди поставили питання про те, що повинні відбуватися реформи, люстрація, очищення влади, розподіл влади і бізнеса і децентралізація, місцеве самоврядування. Оце ті речі, з якого повинно початися, власне, зміни. Олександре, перепрошую, дозвольте вас тут переб'ю. Про реформи ви сказали, так? Сьогодні, мабуть, українського чиновника будь-якої ланки чи не запитає, що відбувається в країні. Буде природня відповідь реформи і, точніше, природня відповідь війна і друга відповідь реформи. Реформи відбуваються, ну, принаймні, в теорії, вони відбуваються повсюди. Це реформа МВД, реформа освіти, реформа спорту. Чи є у вас внутрішнє відчуття, що ці реформи реально впроваджуються і що вже є зміни ось у цих, приміром, галузях, яких я щойно назвав. Ну, не беремо зараз реформу децентралізації, ми про неї окремо сьогодні поговоримо. У мене немає такого відчуття. І не відчуття такого немає не тільки в мене, а просто у рядової людини. Немає відчуття, що щось змінилося з точки зору того, яким чином живе держава. Прізвище змінилось. Але це підтверджує,
що люди стояли не за угоду про асоціацію. Бо як виходить? Виходить, що угода про асоціацію підписана, Януковича змили з Азаровим разом, владу почали міняти, в Україні випустили політв'язнів, зробили перезагрузку всієї політичної системи, повернулись до Конституції 2004 року, зробили перші подання в кримінальні органи про те, щоб цих злочинців, які приймали участь у Євромайдані, знайти все-таки і притягнути до відповідальності. Але те, що це не зробили і не почали впроваджувати реформи, все ж таки для людей не є вагомою підставою сказати, що Україна після Євромайдану змінилася. Хоча ми всі розуміємо, що Україна дуже змінилася. І це підтверджує те, що на нас напав Путін. Бо якби ми не змінилися, він би на нас не напав. А тобто ми почали змінювати країну, але реформи конкретні ми до цього моменту ще не впровадили. Тобто в Україні немає до кінця якоїсь реформи, яку можна сказати, що оця реформа не просто прийнята, бо, наприклад, у нас прийнята законодавча реформа прокуратури, але реально вона ще не здійснена. У нас прийнята законодавча реформа вищої освіти, новий закон про вищу освіту, але реформа освіти реально не здійснена. У нас прийнято уже більше 10 змін в закон про місцеве самоврядування, але в нас немає реформи до кінця реалізованої децентралізації. І починати потрібно з того, що записано в коаліційній угоді. Якби наші політики виконували строго те, про що вони домовилися, це відчуття би було у людей. Тому що можна було б людям показувати, от наш графік, по якому ми домовилися, ми по ньому рухаємося. Якщо ви піднімаєте якесь питання реформи, яке ще ви не відчули, подивіться, в графіку це у нас пункт нижче. І знайдіть там всі відповіді на ваші питання. І знайдіть відповідь. А виходить так, політики на старті оцього теперішнього вже короткого політичного періоду, 100 днів тому, підписали коаліційну угоду, в якій визначили, що пріоритетом роботи от на цей період зимовий має стати реформа, пов'язана з судами, конституційна реформа, пов'язана з децентралізацією, з судовою недоторканністю, недоторканністю народних депутатів, президента, а також ратифікацію Римського статута, це для того, щоб сім'ю Януковича і самого Януковича в Гаазький суд, в кінці кінців, закликати в міжнародний кримінальний і туди його притягнути. І третя – це реформа, пов'язана з, відповідно, правосуддям. Тобто, це реформа, пов'язана з налагодженням системи роботи в Україні відновлення права. Тому що в Україні ми розуміємо, що немає реального правосуддя. Дуже низький рівень впливу на суди і немає, відповідно, захисту. Оце така основа, з чого потрібно почати будувати, відповідно, країну. Місцеве самоврядування, відповідно, суди і конституційна реформа. Це перші кроки. Вони в коаліційній угоді так і написані. І, власне, через те, що там іде пробуксовування, у суспільства викликається занепокоєння, чи буде теперішня влада ефективна. Ніхто не сумнівається, що ми правильно рухаємося в європейському напрямку. Но те, з якою швидкістю ми рухаємося, наскільки ми дотримуємося зобов'язань, взятих перед суспільством, наскільки ті жертви, які були Небесної Сотні, а тепер гинуть на війні хлопці, наскільки вони є тими, які виправдовують цей час, який є. І, знову ж таки, от, наприклад, одна реформа в Україні відбувається по факту. Це, наприклад, військово-правоохоронна реформа. Коли в Україні з'явився реально в силовому блоці боєздатні частини військові, які отримали досвід. Це сталося... реакція на потребу. Да, це реакція на потребу. Це сталося не від того, що в Україні хтось продумано зробив реформу професійну армію. Більше того, ми відхилилися від професійної армії. Всі політики декларували, що буде професійна армія. А в результаті ми маємо реакцію на поточну потребу закриттям гарматним м'ясом, виходить. Тобто відновлення призову, відновлення мобілізації, коли до армії потрапляють ті, хто не мають відношення до військової справи, а ті, хто мають відношення до військової справи, не отримують гідну платню і тому не потрапляють в армію. Це професійний підхід. Це коли ми постійно вкладуємо гроші у платню і вдосконалення військовослужбовця. І, власне, отакі от приклади реформ, які відбуваються за потребою часу, без системного продумовування, але вони відбуваються. Такі приклади в Україні дуже багато. І виходить так, що суспільство далі є замовником цих змін. В чому найбільша проблема наших змін? У тому, що не політики є тими рушіями, які рухають суспільство, а суспільство далі знаходиться в революційному періоді і постійно підштовхує, штовхає і своїм незадоволенням, виказуючи його, змушує. Олександре, реформа децентралізації, вона на часі, от ми говоримо про те, що актуальність реформи визначається так і ось потребою саме у цей конкретно окремо взятий момент. Реформа децентралізації сьогодні в Україні вже настав її час, на вашу думку, настільки, що вже терпець може увірватися, тягнути немає куди. Або 2015 рік, або в нас не буде цієї реформи в найближчі роки. Чому? Тому що 25 жовтня 2015 року, відповідно до Конституції України, передбачені позачергові вибори усіх місцевих рад. 25 жовтня по всій Україні будуть перевибори сільських, селищних, районних, міських, обласних рад, а також сільських, селищних, міських голів,
відповідно до тих правил, якими вони були обрані у 2010 році, або на позачергових виборах, які відбувалися до 2015 року. Повна перезагрузка місцевої влади. У нас вже була перезагрузка президента, перезагрузка парламенту, і тепер прийшов час перезагрузки місцевої влади. Якщо парламент і президент перезагружався достроково, у зв'язку з тим, що президент втік, треба було брати президента, парламент не справлявся з роботою реформ, треба було інший парламент. І при потребі і цей парламент відправлять на інші перевибори, якщо він не буде робити реформи, тому що суспільство вимагає, ми про це говорили в першій частині. А от місцеві ради, специфіка інша. Вони будуть перевибиратися 25 жовтня, бо час їхній закінчився. Бо в них просто вичерпалися повноваження. Це чергові вибори. І виходить, що? Що якщо не зробити зараз реформи місцевого самоврядування, ми ж оберемо нову місцеву владу по старих повноваженнях. Відповідно, їй додавати нові місцеві повноваження є неможливо. Тобто час у нас до осені. Так. І це дуже важливий момент, тому що це залежить від того, яка конституційна реформа, яка реформа місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо просто про збільшення прав місцевої громади, дати людям право на місцевий референдум, відкрити людям підзвітність шкіл, садочків, дати людям інструменти подання пропозицій у місцеві ради, підконтрольності депутата місцевої ради, зобов'язати, щоб всі декларації про доходи, майно, про звіти депутата з'явилися на вебсайті, то це можна встигнути. До вересня. До осені. До осені, так. Ну, до жовтня фактично. До вересня треба це вже затвердити, щоб ми розуміли, в жовтні кого ми обираємо. А якщо ми говоримо про конституційну реформу, ліквідація всіх райдержадміністрацій і реформування обласної державної адміністрації, передача влади адміністрацій районним і обласним радам, то тут час критичний. Отут можна не встигнути. Олександре, дуже часто, як на мене, зараз відбувається підміна понять у питанні децентралізації, коли децентралізацію називають федералізацією. Федералізація, ну знову ж таки, я поділю своїм внутрішнім відчуттям, просто цікаво дізнатися вашу думку, і, будь ласка, прокоментуйте це. Федералізація, ну це щось таке імперське, ось розумієте, слід той якоїсь великих імперій, який відчувається. Чи так це, і чи федералізація – це кращий вид децентралізації? У вас абсолютно правильне відчуття з приводу того, звідки взялося слово федералізація, з приводу імперії. Це Росія називається де-юре Російська Федерація, являючись, по суті, до сих пір пострадянською імперією, яка хоче відновити навіть свої імперські кордони. Федералізацію, під шумок того, що в нас є децентралізаційні процеси в нашій країні, нам вкинув Кремль і Путін. Для того, щоб Україну розшматувати на регіони. Федералізація, в його понятті, це перший крок до розподілу України на різні регіони. Новоросія, Донбас, Слобожанська Україна, або там Харківщина, Сіверщина. І так регіон за регіоном відхапати вплоть до Галичини. У нього таке собі уявлення про те, що Україна – це лише Галичина. А от всі інші регіони, Надніпрянщина, звідки, власне, походить вся українська мова, ну і так далі, ідея державна. Для нього це абсолютно… У нього ідея, що 24 області захоплювати це довго, а от створити великі регіони і далі регіон за регіоном, це от у нього ну нормально. І звідти в нього ця ідея федералізації, тому що він сам з Російської Федерації. І він абсолютно не розуміє, що Україна не просто так унітарна країна. У нас ну неможливо буде при всьому бажанні в найближчий час змусити Чернігівську Сумську область об'єднатися в регіон або Сіверщина. Одеську, або, наприклад, Херсонську, так? Південь Сумської області, Харківську область, північ Донецької області і Луганської області в природній регіон Слобожанщина, яким він таким і являвся історично. Ну вже так склалося, що ми вже розподілені на області. І ми не повернемося до цього спільного регіону, бо немає у нас цього регіональної макроекономіки. Більше того, тиждень тому вступив в силу закон про засади регіональної політики. Один із законів потреби для регіоналізації, для децентралізації. І тепер у нас регіоналізація, регіон – це область. Сумська область, відповідно до теперішнього рішення парламенту і вже на майбутні роки, буде регіоном. Україна складається тепер з точки зору регіона областей. І ми будемо розвивати, відповідно, в перспективі економіку з точки зору області, уже враховуючи ту історичну специфіку, яка в Україні склалася. На цьому, в принципі, тему федералізації можна було би закрити. Але Путін буде далі намагатися інформаційно нам цю ідею нав'язати. Вкидати. Чому? І це дуже важливо розуміти. Справді, якщо так подивитися з точки зору лінгвістично, що децентралізація – це справді відцентралізувати з печерських пагорбів владу вниз. Так вибачте, нашим людям хіба не все одно, куди носити хабарі і де буде влада? У Білому домі в Сумах чи у Білому домі в Києві чи в Москві? Якщо ця влада не моя, то, вибачте, вона не моя. Справжня децентралізація, і це важливо пояснювати, добре, що ми це говоримо на телебаченні, це дати владу навіть не органам самоврядування, а людям.
Дати право носіям самоврядування, громадянам. А то у нас як виходить? Я це студентам дуже люблю пояснювати. От уявіть собі студентську раду, яка складається з 5 призначених студентів ректором, а ви, студенти, не маєте можливості до цього студентського самоврядування достукатися, прийти на засідання, прийняти там рішення, визначити, чим повинно займатися це студентське самоврядування, бо ним зверху керує ректор. Так це студентське самоврядування чи якісь студенти на побігушках у ректора? Ну, студенти всі так відповідають, 99%. Так, понятно, що це не наше студентське самоврядування. Наше – це те, що ми збираємося реально, по вечорах приймаємо рішення, там, або вільний від пар, і потім ці рішення реалізовуємо. Оце самоврядування. Зараз записали мікромодель нашого сьогоднішнього суспільства. А це мікромодель місцевого самоврядування. Бо що таке місцеве самоврядування в області або регіональне самоврядування? Це коли область вирішує, а не коли зверху призначають голів райдержадміністрації. От посада голови обласної державної адміністрації – це виправдана посада. Її потрібно реформувати, особливо в такому регіоні, як Сумський, прикордонний регіон. Тут, звичайно, має бути дуже посилені повноваження голови адміністрації в координації питання війська, безпеки, взаємодії з силовими органами і слідкуванням за законністю і порядку на території області. Але ж ніяк не виконавчі функції. Виконавчі функції повинні бути передані виконкому обласної ради. А на місцях, там де райони, там взагалі райдержадміністрації повинні бути скасовані. Бо що це таке виходить? Якщо ти живеш у місті обласного значення, там чи ти в Шостці живеш, чи ти живеш в Конотопі, чи в Сумах, то ти, виходить, людина розумна. Держава тобі каже, ти громадянин розумний. Тобі ми довіряємо обрати мера, місцеву владу і місцевий виконком з комунальними підприємствами. Ну, якщо ти живеш в селі, то ти, вибач, не дуже розумний. Тому ми тобі зверху райдержадміністрацію. І тут український громадянин бере і переїжджає з одного місця в інший. І раптом він стає вже розумний. І йому вже дозволяють обирати місцеву владу. Це дурдом. Радянська система тоталітарного контролю за суспільством повинна відійти. І перші кроки вже зроблені. Наприклад, минулого року закінчилася реформа прокуратури з приводу функцій нагляду за місцевим самоврядуванням. Тепер, мало хто, можливо, з наших глядачів знає, але це важливо людям донести, прокуратура більше не має функцій, наприклад, протесту прокурора, про що вони ще 2 роки тому втратили. А тепер навіть і не має функцій нагляду за місцевим самоврядуванням. І виникає питання, а хто повинен спостерігати за місцевим самоврядуванням? А хто повинен слідкувати за місцевою владою? Олександре, одразу запитання вам, продовжуючи цю тему. Конкретно, що сумчанин, пересічний, бо мешканець нашої області, наші глядачі, от що в їх житті конкретно зміниться у разі успішного і, сподіваємось, вже невідворотного процесу впровадження в Україні децентралізації? Ось реформа успішно проходить, що зміниться у житті людей? Ось це питання, думаю, кожного нашого глядача турбує. Якщо перевести на практичну мову, то асфальту стане більше, освітлення стане більше, садочки стануть забезпеченішими, контроль над школами стане реальніший у місцевої громади. В Україні появиться муніципальна міліція, люди будуть впливати на обрання цього міліціонера, а міліціонер не буде виконувати силових операцій на лінії фронту не по тій причині, що він не повинен цього виконувати, а по тій причині, що його задача – порядок на території громади. У нього своя специфіка, він не національні сили реагування чи поліцейські якісь органи. Різноманітні функції будуть виконані до децентралізації, тобто до того, що місцева громада отримує ті питання – сама вирішувати, які не потрібно реалізовувати державі. Що значить не потрібно реалізовувати державі? Це означає, що держава в цей час концентрується над іншими функціями: макроекономіка, дипломатична робота, міжнародні організації, військо, оборона, безпека, там, де ми справитись не можемо. Ну, давайте подивимось так. Чи можуть українські громадяни самостійно визначити, як краще на місцевості займатися, відповідно, справою садочка, справою благоустрою, парку, транспорту? Можуть. Я думаю, краще, ніж чиновник у Києві. Звичайно, набагато. Навіть якщо він прислав якогось мудрого працівника в адміністрацію. А тоді чому би не віддати ці функції на місця? Треба віддати. Так само треба віддати функцію і місцевої міліції, так само потрібно віддати функцію пов'язану впливу на правоохоронні органи і зробити так, щоб люди відчували свою безпеку. Але чи можуть люди тут на місцях справитися з захистом від російської агресії? Чи можуть тут люди на місцях налагодити роботу Служби безпеки? Чи можуть тут люди на місцях визначати, хто повинен Україну представляти в посольствах? Ні. Треба тому ці функції. Це називається субсидіарність. Терміном субсидіарність. Тобто все, що можуть люди вирішити на місцях, люди вирішують на місцях самі. І тільки те, що люди не можуть вирішити в Сумах, бо, наприклад, є спільна обласна дорога, яка веде Суми, Конотоп, тоді це передається куди? На рівень вище, на рівень області. А те, що не можна рішити ні на рівні громади,
ні на рівні області, передається на державний рівень. І так в Україні знизу вверх, а не зверху вниз, розподіляються повноваження. А зараз країна абсурда. Містобудівельну документацію держава через свої архітектурні органи визначає для мешканців міста. Та люди зібралися у місті і виникло самоврядування. Виникло самоврядування від того, що люди закрилися за стінами. Так суми виникли. За стінами міста і почали тут жити самостійно. Безпека. Аваков через начальника обласного управління освіти міліції і міського начальника управління міліції визначає дільничного міліціонера. Та що людям не зрозуміліше, хто краще бути у них місцевою міліцією? Олександре, ще дуже важливий фактор, на якому також спекулювали, неоднозначно спекулюють через ці вкиди, про які ми говорили, так, це фінансова незалежність регіону саме ось у процесі впровадження децентралізації. Говорили, Донбас, коли він ще був промислово цілим, в принципі, не розбитим повністю, так, говорили, що Донбас – це кармілиця України насправді, і що якщо податки залишатимуться місцеві саме у Донбас, там Луганська область, Донецька область, якщо податки залишатимуться на місцях, то люди житимуть просто в шоколаді. Так? Чи справді ось ця реформа децентралізації передбачає повністю так фінансову автономію? І яка тоді роль Києва, що важливо? Ну, про Донбас окремо, про Сумщину окремо. Значить, про Донбас. Зараз вже є такий жарт. Уже рік, як Україну не годує Донбас. І що? Ну, ми бачимо, що насправді Донбас не спроможний був себе прогодувати. І як тільки закінчилися фінансові потоки з Києва на виплати соціальних допомог, пенсій, виплати бюджетникам, які там була роздутіша бюджетна сфера, що зараз відбувається на територіях ДНР і ЛНР? Відбувається повний колапс з точки зору проживання людини. Люди на побутовому рівні сім'ям, родинам допомагають, вивозять своїх людей звідти, тому що там немає, а деякі пенсіонери реально там знаходяться на межі фізичного виживання і голоду фактично. Тому що не маючи довгий час доходу і не маючи ніякої зовнішньої сторонньої допомоги, люди опинилися в ситуації, коли в них реально немає фінансового ресурсу, за що проживати. А поруч працюючих, процвітаючих підприємств немає. Міф. Немає їх, які можуть допомогти відкрити благодійних приймалень, столових, допомог і нагодувати людей. Люди реально на цій території ДНР і ЛНР голодні. Тому ми постійно, чому ми бачимо постійно з вами в кадрах наших військових, що коли військові паралельно роздають продукти місцевому населенню в звільнених населених пунктах або там, де вони стоять. Тому що це реально катастрофа з цієї точки зору. Там немає ніякої настільки промисловості, яка була, належала олігархам, які вимивали звідти огромні фінансові потоки. Але ж ніяк це не допомагало державі, а та ж так. Наскільки це роздули. Тепер про Сумщину. От якщо взяти про те, що дуже часто кажуть, що Сумщина бідна, і якщо вона самостійно повинна розраховувати на свої кошти, то вона не виживе. Буде а я завжди, да, то її потрібно постійно дотувати. А я тоді запитую, а хто ж у нас тоді багатий? Хто ж це всі ці регіони годує? Міф про Донбас ми з вами щойно спростували. Розвінчили. Да, розвінчили. А тоді ж хто? В Україні така бюджетно-податкова система, яка спочатку робить усіх бідними, потім всі змушують стояти на задніх лапках місцеві лідери, мери, голови районів, голови адміністрації просити, дайте нам гроші на наш регіон, щоб ми дорогу одну центральну заасфальтували. Випрошують у Києва по міністерствах, вибивають. Тому що 82% коштів там, а 18% коштів тут, якщо вірити асоціації міст про перерозподілення бюджетами. Яке буде співвідношення навпаки у разі впровадження реформи приблизно? Я вважаю, що розподілення повинно бути 60 на 20 і на 20. 60% має бути у місцевій громаді, 20% має бути на рівні області, 20% має залишатися на потреби держави. Держава повинна зверху залишати лише те, що необхідно для військово-оборонного комплексу, дипломатичної роботи і організації роботи органів влади. Можливо, специфіка військового періоду в тому, що певний довший час на державному рівні буде залишатися більша сума, особливо до того часу, поки розквітне відповідно місцеві громади. Але на даний момент ми настільки далекі від цієї формули, що ми розуміли, це свіжа заява Асоціації міст України, яка фактично, її не звинуватиш в опозиційності, вона провладна, бо вона завжди мери, вони завжди мушені бути в цій ситуації фінансовій провладні, бо інакше без грошей остануться, інакше казначейство меру може влаштувати хрестик, і він просто нічого не зможе. Він не зможе зарплату в садочках заплатити, якщо казначейство і адміністрація прийняло рішення по меру. Олександр, дуже мало часу не залишається. Ваші внутрішні відчуття, зрозуміло, що на місцях цієї реформи прагнуть і до неї готові. Як у Києві з цим? Люди там, на горі, готові до ось таких змін? Ось таке співвідношення, як ви сьогодні говорили. У Києві є фактор, який називається київська громада. У часи Януковича Києву заборонили обирати мера,
обирати міську раду, скасували районні ради, ліквідували місцеве самоврядування, назначили зверху Попова і 10 голів адміністрації. Виходить, 500-тисячний Деснянський район, це більше, ніж наше місто, в якому ми зараз говоримо, немає ні ради, ні керівника виконавчої місцевої влади, а керує районом голова райдержадміністрації, призначений президентом. Троєщина, Лісовий, відомі такі райони. Київська громада, яка зараз без самоврядування, яка в союзництві з міською владою, яку там свіжо переобрали, є тою, хто вибиває так само з центральної влади справжнього самоврядування. Тому, власне, в Києві не дадуть забути цю тему. А це позитивно відобразиться на всю Україну. Тому що Київ – це зараз єдине місто в Україні, в якому є пам'ятник магдебурзькому праву, місцевому самоврядуванню, але немає місцевого самоврядування в Україні. Символічно. Олександре, ваші побажання глядачам нашого телеканалу, у нас буквально кілька секунд залишається. Я бажаю Сумщині триматися і бути далі головним таким прапором на сході України, а це справді самий такий регіон, який найбільше підносить настрій і таку державність в нашій всій країні. І завжди приємно тут бувати і бачити, що люди тут, попри складнощі, які є, розуміють, що ми стали на правильний шлях. Він просто складний, він тернистий, але якщо ми по ньому пройдемо, ми будемо європейською країною. Я Сумщині бажаю гарного настрою і триматися. Цього бажаю вам, а глядачам обласного телеканалу. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Олександром Солонтаєм і обговорювали процес впровадження реформ у сучасній Україні. До наступної зустрічі в ефірі обласного державного телеканалу.